Вони творять історію і відновлюють історичну справедливість. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Янголи-охоронці, воїни світла, а віднедавна ще й хрестоносці. Символом контрнаступу ЗСУ, звільнення українських територій на Харківщині та Півдні, став загадковий знак. Білий хрест малюють на своїй техніці наші військові. Що це? Звичайна тактична позначка? Чи послання з прихованим змістом? Ми розкриємо таємницю Білого Хреста. Передусім, ми маємо розуміти, що ведемо війну з армією, яка носить на своїх шапках і на іншій символіці знак сатани. Перевернута пентаграма, п'ятикутна зірка, у всьому світі до 1917 року уособлювала дух диявола. Нещодавно схоже значення обібрали ще й латинські літери «Z» і «V», під якими рашисти вдерлися на наші землі. Тепер ці позначки асоціюються із вбивством, гвалтом, мародерством і є символом фашистської ідеології. Цілком закономірно, що проти диявольських військ має бути протиставлена армія християнська. Головним символом якої є рівнокінцевий хрест, який ще називають катакомбний. А поява його у військовій історії древня й унікальна. І бере свій початок понад півтора тисячоліття тому. Це сталося у 312 році, 28 жовтня, під час битви імператора Костянтина з його супротивником за владу, імператором Максентієм. За легендою, напередодні великого протистояння тоді ще язичнику Костянтину з'явилось видіння. У сонячному промінні хрест і напис. По латині це звучить так: «In hoc signo vinces». Тобто «цим переможеш» або «цим перемагає». Тоді Костянтин звелів своєму війську нанести зображення хреста на щити і переміг. Символ стали називати знаменням перемоги. Відтоді дослідниками прийнято вести відлік християнської історії, а символ хреста стали масово використовувати на військових знаменах, як і напис латиною «І з цим знаком переможеш». І особливо в 1096 році, коли папа Урбан II починає проповідувати, що необхідно в європейському рицарству звільнити храм гроба Христа в Єрусалимі. І якраз ті люди, які в Клермоні, тоді, де проповідував папа Римський, дали обітницю вийти на бій з невірними, ці рицарі почали нашивати на свій одяг червоний хрест з двох шматочків червоної матерії. І таким чином утворилась назва хрестоносців. В українського народу власна, славетна історія пов'язана з хрестовим символом. І є чимало реліквій, які це підтверджують. Перші зображення його на знаменах сягають часів Київської Русі. Хрест був оберегом ще давніх дружинників. Та пік використання цього знаку в геральдиці та прапорництві поруч з небесними світилами припадає на козацьку добу. Ось, власне, і він – рівнокінцевий білий хрест на стязі 1651 року у Стокгольмському музеї. А це – герб засновника Запорозької Січі Дмитра Байди-Вишневецького. І провідний його елемент – також хрест. Схожий височеє на прапорі Богдана Хмельницького і на інших хорубах козацьких полків. Та сьогодні зображення сакрального символа на контрнаступальній техніці ЗСУ чимало українців промачать саме як данину пам'яті лицарів зимових походів армії УНР. Козацькі хрести були в основі всіх проєктів нагород Української Народної Республіки. Але лише одна нагорода була викарбована під час бойових дій. А саме залізний хрест за зимовий похід і бої. От така відзнака, яка була виготовлена у 1920 році для учасників походу проти спочатку білогвардійців, потім червоних. Понад 100 років тому відбулася одна з найуспішніших в історії наступальних операцій. Армія Української Народної Республіки, яка була вигнана з власної землі більшовиками, взимку 1919-1920 років увійшла клином в Україну і почала героїчну офензиву. Пройшла понад 2500 кілометрів тилами і провела понад півсотні боїв проти одразу двох російських армій. Під цим стягом, до речі. В нас є реліквія армії Української Народної Республіки, оригінальний прапор 3-ї залізної дивізії, виготовлений у 1920 році. Зворотня сторона, як бачимо, хрест, який, власне, використовується скрізь на техніці
Збройних сил України. Не дивно, що саме хрест є головним мілітарним кодом Збройних сил України разом зі знаком княжої держави Володимира Великого. Як маркер ідентичності воїнів світла, європейського розуму та християнської етики. Однозначно для нас це хрест – це символ перемоги. Перемоги життя над смертю. Для нас, християн, хрест – це символ жертовної перемоги. Тобто Христос приніс себе в жертву. І саме жертовно зараз борються наші військові. Це дуже важливий і дуже потужний символ, який якраз поєднує небесне і земне і поєднує століття нашої історії, історії християнства і історії України. Ірина Марків, Геннадія Нікеєнко, Максим Чеблін. Подробиць телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.